Броньований «Мерседес Спринтер», захист якого дозволяє відчутно посилити безпеку бійців, правоохоронцям передали керівники Тлумацької райдержадміністрації. Це хороше підкріплення міліцейського підрозділу, каже начальник УМВС в області про щедрий подарунок. Безкорисно ми сьогодні отримали підкріплення нашого міліцейського підрозділу автомобіль, який є броньований, який ми будемо відправляти в складі зведеного загону для виконання функцій в зоні АТО. Броньований «Мерседес Спринтер» відразу належно оцінили ті, кому доведеться ним користатися – працівники роти міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Така машина нам необхідна, за що ми дуже вдячні громаді. Це транспортний засіб, є половина машини броньованої. Ця машина необхідна для чого? Для того, щоб вивозити поранених, доставляти бійців в зону АТО. До слова, подарований автомобіль поїхав до обласного центру не порожнім. Волонтери зібрали та передали для потреб правоохоронців, які нестимуть службу на сході України, продукти харчування. Для моральної підтримки відрядженим міліціонерам принесли дитячі малюнки, а представники духовенства освятили транспортний засіб. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал Раї.